Ми йдемо незвіданими стежками історії. Ми відчиняємо двері, за якими на нас чекають легенди про сумних привидів, чернігівські скарби, вічне кохання та таємниці народних переказів. «По той бік легенди» – нова програма на українському радіо «Чернігівська хвиля». Слухайте нас щосуботи о 17:30 з повтором у неділю о 7:30. «По той бік легенди» Вітаю у студії Ірина Воробей і історик-археолог Олександр Бондар. І ми розпочинаємо новий цикл програм, де будемо докопуватися до істини. Чому виникають різноманітні легенди та чи варто в них вірити? Ну от сьогодні поговоримо про чернігівського генерального обозного війська Запорізького графа Василя Касперовича Дуніна-Борковського. Про нього, зокрема, в Чернігові існує безліч легенд. Ось, наприклад. По той бік легенди. В Чернігові почали зникати люди, а багатьох знаходили мертвими з ознаками анемії. Людям здавалось, що хтось ходить по ночам та п'є кров випадкових мешканців. Поширювалися чутки про те, що мертвий граф Дунін-Борковський щоночі піднімається із домовини, сідає в чорну карету, запряжену шестіркою чорних коней, та у супроводі мертвих прислужників та гайдуків їде до Бобровицького замку. Жителі Чернігова були налякані. Вони звернулися до архієпископа Іоанна Максимовича, щоб він допоміг їм. Вони запросили архієпископа на дорогу, якою катався граф. Іоанн Максимович у супроводі великої процесії з релігійною атрибутикою побачив карету графа з мертвецями, що мчалися на шаленій швидкості, та перекрив їй шлях хрестом на Красному мосту. Міст зруйнувався, і покійний чернігівський полковник зник у водах річки Стрижень. За іншими переказами, карета зі свитою та графом перетворилась у сіру хмарку, що попливла за річкою. Як тільки півні проспівали, натовп людей побіг до Успенського собору, щоб подивитися на домовину графа. Вони відкрили її та побачили лежачого графа, наче живого, в якого в зубах ще димілася трубка. Хтось приніс осиковий кіл та пробив ним груди покійника, а потім відвезли домовину графа Бірківку та закопали на березі Десни. По той бік легенди. От, Олександре, така легенда, що тут правда, а що тут ні, і хто такий Дунін-Барковський? Ну, мої вітання. По-перше, графом він ніколи не був, він був генерально обозний і малесенький зовсім період виконував функції наказного гетьмана. Василь Касперович Дунін-Барковський – це дійсно, от знаєте, людина така досить цікавої вдачі, а досить цікавою біографією. Ну, по-перше, його родовід починається з 14 століття, відомий в Польщі. Його батько був теж полковником, а війська польського і прославився під час Смоленської війни в 1630-х роках, за що й отримав володіння на Чернігівщині. Під час визвольної війни Богдана Хмельницького, а його батько, сестра та матір були вбиті козаками. Ну, я так розумію, що батько просто не захотів переходити в православ'я і залишився вірний польській короні. А сам же Василь Касперович народився в 1640 році, ну, вважається, що народився в 1640 році, у віці уже за 20-30 років тільки прийняв православ'я, охрестився і вступив на службу до війська Запорізького, ну, тобто до козацької держави. Досить швидко його кар'єра розвивалася швидкими темпами,
уже в 70-х роках він займає уряд, чи не помиляюсь, Вибельського сотника. Згодом стає генеральним обозним, ну це, по суті, друга людина в гетьманській державі. Що ж до легенд, то ви зачитали одну легенду. Справді, легенд з ним пов'язано декілька. Ця ж сама легенда, але в різних-різних інтерпретаціях. Що цікаво, що ці легенди з'являються лише в 19 столітті. В 18 столітті вони не фіксуються. А з чим це пов'язано? От подивіться, 19 століття – це не тільки Україна, там Росія, це вся Європа, захоплена містицизмом. Якраз в 1860-х роках з'являється такий напрямок, як спілкування з мертвими, там проведення сеансів усіх, там, ну, і воно з Сполучених Штатів насправді навіть розвивається. А по-друге, ця мода, вона перекидується уже з другої половини 19 століття на територію сучасної України. А ці легенди, ну, вони записані там, Єфіменко, по-моєму, записував, Маркевич записував цю легенду. Вона різниця. Вона досить сильно різниця. За однією легендою він там у себе на Бобровиці порував, а за другою вони там гасали по місту по своїх володіннях за однією версією. Але що цікаво, декілька нестиковок у цій легенді, і вони досить сильні. Ну, по-перше, граф, як його називають, насправді ж просто Василь Касперович, він був досить набожною людиною. Це можна побачити, скільки він зробив для церкви. Однак, знову ж таки, за легендою говорять, що він великий меценат, жертвував на церкви, однак сам до церков не ходив. Ну, це легенда. Розумієте, він не міг обійти цього всього, бо коли приймався уряд, приймалась посада, а було хрестоцілування. Йому б ніхто не дав, якщо б він там не приніс клятву і не поцілував Христа. Це нормальна практика для 17-18 століття. Якщо він охрестився, це теж відомий факт, він охрестився, щоб прийняти православ'я. Тобто, ми бачимо, що обряд хрещення він пройшов. Ну, дивіться, якщо ми будемо говорити про його діяння як мецената, то це і Вознесенська, і Петропавлівська церкви, це Ой, це величезний список. Єлецького монастиря, де відреставрували Успенський та Спасо-Преображенські собори. Збудували, чи добудували Воскресенську церкву на валу. За нього, ви ж називаєте, збудована була ще церква, почала будуватися в Великому Листвені. Це ж ми тільки про Чернігів говоримо. Насправді, це були володіння по всьому Чернігівському полку. І не тільки Чернігівському полку. Так чому тоді взагалі не зрозуміло саме цього благодійника і меценат зробили чернігівським упирем? Так от дивіться, психологія людей, да? Чим більше ти робиш, і люди запідуться, а чого ти це робиш? А? Може ти спокутаєш якийсь гріх, якусь провину? Насправді ці люди, обраний для легенди Полуботок, да? З його золотом. Теж, по суті, ось ми тебе назначили, ти будеш героєм легенди, і легенда пішла гуляти. Тут бралася найвідоміша постать. Просто нерозуміння людей, звідки бралося багатство у нього. Вони не розуміли і тому поважали, що він зв'язався з нечистю для того, щоб стати багатим. Насправді він володів всім багатством гетьманської держави. Ви ж називаєте, що вони тоді плутали власний карман з державним карманом. Так, власну кишеню з державною кишенею вони постійно плутали, і ці вливання коштів в культуру були дуже-дуже значними. От подивіться. Далі йдемо. Іван Максимович, ну, який начебто перехрестив, щез. Він був його... Він же відспівував. Да, він був гарним його знайомим, він його відспівував. Якщо б він не був хрещений, якщо б він не ходив до церкви, хто б його відспівував? Тобто це теж от такі протиріччя. То, можливо, це була якась Олександра помста просто, саме Василю Касперовичу. Можливо була. Ви ж не забувайте, що він був досить жадібний. Про що, ну, там, ще одна легенда про те, коли йому пропонували замість Мазепи купити гетьманську булаву. Йому ж пропонували, ну, якби за легендою, хоча потім Сергій Павленко в одній своїй статті, там, за 97 рік, спростував повністю цю версію, але ж знову народилася легенда про те, що йому за 10 тисяч рублів пропонували купити гетьманську булаву. На що він сказав, да ну, це дорого, я відмовляюся. Тобто, це зрозуміло, легенда, ця легенда, вона більш проста, вона має таке пояснення, що він просто був жадібний. По той бік легенди. Якщо говорити про його маєтки, і взагалі, де в Чернігові жив Василь Дунін-Бурковський? Василь Дунін-Бурковський, точне місце відомо, навіть відомо, де будинок стояв. Це зараз військова частина, наш полк зв'язку. Там є будинок 19 століття один, і він стоїть прямо на фундаментах, підмурках будинку Дунін-Бурковського. Вони збереглися, їх обстежував свого часу Ігор Ігнатенко, чернігівський археолог, і відомо навіть, де вони були. Насправді, вся територія частини – це його резиденція. Все застриження – це резиденція козацьких старшин. Там
поряд була резиденція архієпископа. Недалеко ж була резиденція Полуботків. Тобто, це було, ну, Застрижня, це, ну, Кінчезаспа того часу Чернігівська. І от інший маєток, маєтки були, ну, тобто ж в Бірках тих же, да, в Бірках. Це їх родова маєтність була. І величезна маєтність була в Великому Листвені. Там був маєток, там зведена була фортеця, він був укріплений. Не менше 4 гектарів укріплень. Не кожне сотане місто мало такі укріплення, як мала його резиденція. Там було збудовано величезну оборонну там церкву муровану. Там збудовано палац, кам'яниці. Але найцікавіше, що пожити там Василь Касперович не встиг. Уже жили його сини. Легенди писали ті, хто його особисто не знав. Легенди записані через 100 років, більше, ніж через скільки? Майже через 160 років після його смерті. Вони не знали, хто це такий. А можливо, є варіант такий, розглядали дослідники, коли вивчали цю легенду, що цими властивостями цього упиря нагородили Дуня Набарковського, але прославився якийсь з його нащадків. Рід Дуні Набарковських досить великий. Ви ж подивіться, вони до початку 20 століття займають тут посади на Чернігівщині. Це дуже-дуже розповсюджене прізвище. І, можливо, в 18 столітті був хтось із нащадків, який там заплямував себе подібними діями, або був під підозрою, але в 19 столітті про цього нащадка вже забули. А от Василь Каспарович був на слуху. І тому його наділили цими властивостями. Нагадайте ще одну легенду про Василя Каспаровича Дуні Набарковського. Одна з легенд про те, що він ще продав, не купив гетьманську булаву, бо це йому дорого. А інша легенда про те, що також він стає з ворот Єлецького монастиря, виїжджає, але він там не гасає по місту, а навпаки, він їде до себе в помістя, і там в центральному залі він зі своїми людьми п'є, гуляє до самого ранку, а потім просто повертається назад. А ще одна із легенд – це хвороба Василя Дуні Набарковського. Він просто мав не дуже приємний вигляд і тому не міг з'являтися на люди, а виходив вночі. Ви чули про таке? Да, є такий варіант, але ж слава Богу, у нас є аж цілих 2 портрети Василя Касперовича. І на них це зовсім звичайна, адекватна, нормальна людина для свого часу. Ви їх можете побачити і в Чернігівському художньому музеї, і в Чернігівському історичному музеї ці портрети. То це повністю звичайна, нормальна людина, нормальний там у нього руки, ноги, обличчя. Тобто він не боявся позивати художникам. Бо для того періоду 2 портрети, що збереглись до нашого часу, це, ну, досить така значна кількість. Зазвичай жодного немає. Зазвичай, коли з'являється легенда, то вона з'являється не на пустому місці. Я от все ж таки хочу зрозуміти, хоч якась частина правди в цих легендах існує? Я думаю, що в випадку з Дуні Набарковським – ні. А справа в тому, що існують легенди, які виникають на рівному місці. Реально на рівному місці. Можливо, я ж уже звертаю на це увагу, це був один з його нащадків. Єдине, що от він був досить, судячи з переписок, якщо в нас збереглися там переписки того часу Глятовського, ну, в різноманітних діячів Мазепи, от вони писали, то от по переписці Дуні Набарковського дуже мало знають про його особисте життя. А коли людина щось не знає про особисте життя іншої людини, вона починає придумувати. От, можливо, з цим також пов'язано, що, ну, він досить добре заховав своє приватне життя від міщан. Він жив у себе там на, ну, на сучасній нашій Бобровиці, в своїй резиденції за високим муром, і ніхто не знав, що там відбувається. Тому почали народжуватися легенди. Олександре, запитання до вас, як до історика. Я знаю, що історики не люблять легенди, і взагалі говорять, що міфи та легенди – то неправда. В той же час ми бачимо, що сам Чернігів називають містом легенди. Мені дуже не подобається девіз «місто легенд». Саме словосполучення мені там фатально просто не подобається. У нас така історія, що ми можемо розповідати правду. І вона дуже цікава. Легенди придумують там, де нічого сказати. Оце в цьому туристу. І на своєму досвіді, коли я працюю з туристами, я намагаюся уникати легенд. Я їх так десь мимоволі пускаю, розповідаю, але туристу більш цікава реальна історія міста. Бо легенди, це ж, ви ж називаєте, це бродячі сюжети. Це етнографічно доведено, науково доведено. А одні й те саме легенда, просто вона приростає до якогось певного місця. Точно ж така є в Чехії, точно ж така буде в Польщі. Просто змінюється прізвище, змінюється час, але легенда залишається. Бо, ну, це так званий бродячий сюжет. Реальна історія, якраз Чернігів, вона, повірте, набагато крутіша, ніж будь-які легенди, які з цим пов'язані. Іншими словами, якщо ми будемо рекламувати легенди, ми будемо забувати про правду. Так, да, про реальну історію. Тож будемо з вами такими собі розвінчувачами легенд та міфів Чернігова. Я дякую вам, Олександре, за те, що ви завітали до нашої програми. Нагадаю, що сьогодні ми говорили
розказували про чернігівського полковника генерального обозного війська Запорізького Василя Касперовича Дуніного-Барковського, про що зрозуміло я особисто, про те, що він ніколи не був графом. І, можливо, не був уперем. Дякую. Але завжди є але. По той бік легенди. Ми йдемо незвіданими стежками історії. Ми вичиняємо двері, за якими на нас чекають легенди про сумних привидів, чернігівські скарби, вічне кохання та таємниці народних переказів. По той бік легенди. Нова програма на українському радіо «Чернігівська хвиля». Слухайте нас щосуботи о 17:30 з повтором у неділю о 7:30.